Схрон майже з 2 тоннами тротилу вибухівки виявили співробітники Служби безпеки України на Донеччині. 75 ящиків із тротилом облаштували бойовики терористичної організації так званої ДНР у Мар'їнському районі для проведення диверсій на цивільних і військових об'єктах Донецької області напередодні святкування 25-ї річниці незалежності України. Про це йдеться в повідомленні СБУ. Нині тривають оперативно-слідчі дії.